Здати кров, щоб урятувати життя дитини. Донорська акція сьогодні і завтра проходить у столичному центрі дитячої кардіології та кардіохірургії. Ініціаторами стали студенти КПІ. Із тими, хто вже долучився до акції, поспілкувалася Алевтина Пилипенко. Щодня в Центрі кардіології та кардіохірургії проводять до 11 операцій зі штучним кровообігом. Лікарі кажуть, щоб забезпечити добову потребу, центр мають прийти принаймні 30 донорів. Іноді для проведення однієї операції їх потрібно 15. В августі місяці, звісно, був трохи дефіцит. Чому? Тому що відпускна кампанія, наші донори в від'їзді на відпочинку. Тому август для нас тяжкий місяць. И, естественно, обращаемся в это время ко всем организациям помочь нам организовать донорские акции. Студенти Київського політеху здають кров не вперше. Сьогодні прийшло 30-ро, завтра обіцяють не менше. Власне, акція «Здай блат, зроби свій вклад» – це ініціатива трьох студенток КПІ. Більшість донорів вважає, що це дуже довга така процедура. Насправді це дуже коротко і за такий малий період ви можете спасти комусь життя. Щоб допомогти дітям, в крові нуждається багато хто. Студенти не лише прийшли самі здати кров, а й запросили друзів. Ходять міфи, що якщо наодягати кров, то будеш здоровіший. Друг порадив. Це його також друзі, напевно, організували цю акцію. Усіх донорів пригощали печивом та солодким чаєм. Усім організатори подарували браслети із гаслом акції та домашню випічку. Алевтина Пилипенко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.